Вітаю! Час новин на телеканалі АТР. 7 грудня, 1014-й день анексії Криму. У студії Ескандер Мамедов. У цьому випуску ви дізнаєтеся. У Брюсселі лунала кримсько-татарська музика. Сімферопольці проти будинку замість стоянки. Требуем приостановить строительство многоэтажного дома. Окупанти побудують пам'ятник ополченцям. Оставим такой хороший след в истории города, в истории Крыма. У Пакистані розбився літак з 47 пасажирами на борту. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Невдовзі після зльоту борт втратив зв'язок з диспетчерами і зник з радарів. Літак летів з Читрал в Ісламабад. За попередніми даними, борт зник в районі провінції Абботабад. Аварія сталася о 16:30 за місцевим часом в місті Хавеліан. Кількість жертв наразі невідома. Кримського татарина оштрафували за підтримку політв'язнів. Енвера Шерфієва, який разом з іншими мешканцями Бахчисараю вийшов 12 травня цього року підтримати затриманих фігурантів так званої справи Хізбут-Тахрір, оштрафували на 15 тисяч рублів. Засідання відбувалося кримсько-татарською мовою. Захист Шерфієва оскаржуватиме рішення Бахчисарайського окупаційного районного суду у Верховному суді анексованого Криму. Раніше штрафи за підтримку заарештованих біля кафе «Салатчик» отримали Марлен Асанов та Емін і Еміль Білялови. На засіданні у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза продовжили допит засекреченого свідка. Під час допиту з'ясувалося, що свідок володіє кримсько-татарською мовою. Він розповів, що бачив Чийгоза в день мітингу. Той спілкувався з молоддю та начебто давав якісь вказівки. Адвокат Ніколай Полозов припускає, що засекреченим свідком може бути Заур Смірнов, у минулому член Меджлісу, а зараз один з урядовців в окупаційній владі Криму. Пізніше суддя різко обірвав допит засекреченого свідка і запросив до зали наступного Юрія Марінцова, начальника російської поліції Ялти. Ахтему Чийгозу закидають організацію масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Слідство у справі кримського журналіста Миколи Семени закінчено. Слідчий ФСБ має намір вручити Семені обвинувальний акт 7 грудня. Незабаром справу направлять до прокуратури, а згодом до суду. Миколу Семену окупаційні прокурори звинувачують у закликах до порушення територіальної цілісності Росії. У Києві почався кіномарафон, присвячений до Дня захисту прав людини. У перший день дивилися фільм «Хайтарма». Після сеансу бажаючі поставили запитання режисеру стрічки Ахтему Сейтаблаєву та представникам правозахисних організацій Amnesty International та Кримсос. Мета заходу – привернути увагу спільноти до проблем порушення прав людини. Серед 8 історій з усього світу є і справа викраденого Ервіна Ібрагімова. Зазначені інші історії, які обрали Amnesty International для свого марафону. Можна з ними також ознайомитись. Ми обрали 8 справ, 8 кейсів з різних країн. І також це справа Ервіна Ібрагімова, кримськотатарського активіста, що був викрадений в травні цього року. Цей фільм ми обрали, тому що він близький трохи за темою, і він може привернути увагу до цієї теми. І ми сподіваємося, що щось зміниться на краще. Это положительная такая динамика, что об этом говорят, что об этом не молчат, что и такие вот организации, как Amnesty International, участвуют активно на территории этого информационного поля. Военкарі розкажуть про порушення прав людини у Криму. До Міжнародного дня прав людини кримськотатарські та українські громадські організації проведуть дискусійну панель та виставку фотографій, що відбудеться в університеті Газі 10 грудня. Організована зустріч Генеральним центром Товариства культури та взаємодопомоги кримських татар, Товариством турецько-української дружби, Світовим конгресом кримських татар, університетом Газі та громадською організацією Кримсос. На дискусійній панелі щодо порушень прав людини у Криму виступлять турецькі, кримськотатарські та українські правозахисники. Участь в цій ініціативі візьмуть українські правозахисники,
та українські політв'язні, що буде наочною демонстрацією ситуації з правами людини в окупованому Криму. Ми запрошуємо всіх небайдужих приєднатися 10 грудня о 1-й годині до цих заходів та прийти до ГЗІ університету. В окупований Крим завезли 6 ядерних боєголовок. Про це у Європейському парламенті заявив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Згідно з інформацією української контррозвідки, в окупованому Криму близько 70 тисяч російських військових, включаючи ФСБ та поліцію. Джемілєв також переконаний, що військового шляху звільнення Криму немає. Лідер кримськотатарського народу наголосив, що близько 95% репресій, які вчиняються на території окупованого півострова, припадають на кримських татар. В Європарламенті лунала кримськотатарська музика. Про це повідомив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв у Твіттер. На засідання приїхав Мустафа Джемілєв разом із головою Меджлісу кримськотатарського народу Рифатом Шубаровим. Виконав кримськотатарські мотиви відомий музикант та композитор Джеміль Каріков. Мешканці Сімферополя борються проти будівництва багатоповерхівки на місці парковки. Містяни організували мітинг на вулиці Куйбишева. На місці нинішньої стоянки невдовзі має з'явитися будинок. Мешканці багато разів намагалися вирішити конфлікти з компанією-забудовником, проте це не дало результатів. На акцію протесту приїхав окупаційний голова міста Геннадій Бахарєв, але підтримки сімферопольці не отримали. Требуем приостановить строительство многоэтажного дома до судебных разбирательств. Нами сегодня готовится иск в суд. Мы считаем, что вы незаконно, безосновательно отдаете наш земельный участок возле этих домов, где мы проживаем, под строительство многоэтажного дома. О том, что там будет строиться сейчас дом, у меня такой информации нет. О том, что там собирались строить многоярусную стоянку, да, такая информация была. Далее, еще раз говорю, просто те требования, которые сейчас услышал, но они категорично не обоснованы. Вот и все. Окупаційна влада Криму хоче відкрити черговий пам'ятник. Цього разу збудують монумент на честь народного ополчення. Це буде шпиль з орденами та хрестом. На кожній з граней будуть зображені ополченці з різних епох. На цей пам'ятник окупаційна влада витратить 20 мільйонів рублів. Раніше окупаційна влада встановила в Криму 2 пам'ятника – зеленим чоловічкам та Катерині II. Это все связано с нашей крымской тематикой, с теми событиями, которые вот уже на протяжении 200 лет, более чем 200 лет, у нас в Крыму с интервалами происходят. И все-таки оставим такой хороший след в истории города, в истории Крыма, увековечив вот в таком монументе наши все 3 эпохи, которые касаются народного ополчения. В Ялті скоротять пільгові місця у маршрутках. Компанії-перевізники з Ялтинського регіону вважають необхідною монетизацію пільг для пасажирів. За словами віце-президента Автомобільної асоціації перевізників окупованого Криму Зиновія Лучака, реальна компенсація за одного пільговика з бюджету Криму не покриває навіть собівартість поїздки. В окупаційній адміністрації міста заявили, що на сьогодні бюджет Криму не може виконати монетизацію пільговикам. Єдиний вихід – обмежити кількість пільгових місць у маршрутках до 2 і до 4 в великих автобусах. $3200 – такою буде мінімальна зарплата в Україні з 1 січня 2017 року. Це підтвердив на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він сподівається, що проект бюджету на наступний рік депутати ухвалять вчасно, аби за декілька тижнів до Нового року змогли підготуватися місцеві бюджети. Напередодні Верховна Рада підтримала законопроект уряду про двократне підвищення мінімалки з Нового року. За проголосували 227 депутатів. З 1 січня, після, до речі, ще прийняття бюджету, після прийняття податкового кодексу і бюджетного, 3200 гривень стає абсолютною реальністю. І вчора ми, коли проголосували 227, я подумав про те, ну як можна не голосувати за двократне підвищення заробітної плати українським громадянам.
У Шевченківському суді Києва слухали справу про побиття студентів на Євромайдані. Обвинувачують колишніх керівників спецпідрозділу «Беркуту», які розігнали молодь проти ночі 30 листопада 2013 року. Суд триває вже 3-й рік. Постраждала сторона не довіряє прокурорам і вимагає їхнього відводу. Беркутівці заходять до залу суду. Підсудні один за одним розповідають про власні хвороби, що загострилися напередодні минулого судового засідання. Через це суд перенесли на сьогодні. Була на стаціонарному лікуванні у госпіталі МВД в зв'язку з гіпертонічним кризом. У мене я гіпертонік, вже давно ліву руку оніміла рука. В зв'язку з цим і спина в мене люмбальгія, в мене хронічна. Теж гіпертонічний криз, і в мене було, по-перше, погіршення здоров'я, підвищився тиск, і я дуже погано себе почувався. Потерпіли проти ночі 30 листопада 2013 року. Сумніваються у справжності медичних довідок, що надали адвокати беркутівців. В довідках, відповідно, цих, скажімо так, ознаки, немає ознак, що особи не можуть брати участь в судовому засіданні. Йдеться про те, що вони не стаціонарно, це міг би бути денний, вечірній, нічний та який завгодно стаціонар. Більше того, саме по собі перебування на лікуванні ще не є підставою, яка говорить про те, що особа може порушити особисте зобов'язання і не з'являтись на суд. Потерпіли активісти просять суд змінити запобіжний захід причетним до розгону і побиття людей на Майдані. Жоден з них не заарештований. Дехто під домашнім арештом, решта на волі під так званим особистим зобов'язанням відвідувати судові засідання. Змінити підсудним Антонову та Дідику запобіжний захід, обравши для них запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в СІЗО. Євромайданівці стверджують, повістка до них не надходить, про суд дізнаються зі ЗМІ. Скаржуться на прокурорів, які сприяють затягуванню справи. Генеральний прокурор отримав телеграму і мав забезпечити явку цих своїх прокурорів. Вони заявляють просто розглядайте без мене, причому не пояснюють, можливо, вони погодяться з нашими доводами, тоді чому вони тягнуть час і не подають заяву додатково про самовідвід. Суддя попросила визначити перелік прокурорів, що вестимуть справу про побиття, аби щоразу новий прокурор не жадав часу на ознайомлення з матеріалами. Наступне засідання призначили на 14 грудня. Ільвіна Сидбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. У Криму оголосили 3-денне штормове попередження. З 8 по 10 грудня у Криму очікується сильний південно-західний західний вітер 15-20 метрів на секунду, повідомляє прес-служба підконтрольного Кремлю МНС Криму. Мешканців півострова закликають триматися подалі від рекламних щитів і ліній електропередач. Також погодні умови можуть вплинути на роботу Керченської паромної переправи. Наразі це всі новини. Більше розкаже Ельдар Курсеїтов у наступному випуску «Заман». Будьте з АТ. До побачення.